11-річна сумчанка отримала корону. Іванна Кляцова перемогла у всеукраїнському конкурсі «Міні-міс Україна-2018». Дівчина стала кращою серед 22 учасниць з різних регіонів України. Про те, як готувалася переможниця та де буде наступний її конкурс далі. Конкурс тривав протягом 4 днів. Окрім танців та дефіле в національному вбранні, учасниці мали захистити власний соціальний проєкт. Проєкт Іванни – щоденник добрих справ. В ньому вона розказувала про допомогу тваринам. А ви можете собі уявити, скільки знедолених, покалічених тварин чекають саме на вас? Подивіться, як вони зазирають у ваші очі та благають на допомогу. Мій татко ветлікар, і він надихає мене бачити красу тварин не за їхньою приналежністю до певної породи, а за відданістю господарю. Іванна Кляцова, Суми, володарка гран-при 20-го ювілейного національного арт-фестивалю. З конкурсу Іванна привезла кілька нагород, серед них – золота корона переможниці. Наша золота корона, яку Суми так довго чекали, яку Іванна буде зберігати і презентувати через рік іншій дівчинці, яка також стане міні-міс Україна гран-при вже наступного року. Іванка трималась дуже гідно, я вважаю, вона показала такою, яка вона є дійсно. Вона була щирою, відкритою, харизматичною, артистичною. Вона продемонструвала все, що в неї було, все, що ми інвестували з дитинства. Вона себе настільки показала, настільки от ці качества душевні, доброти. Вона себе настільки показала душевні якості, доброта. Це зачепило журі «Міні-міс України». Вона довела, що головне не танці або технічні навички виконання, а саме душевні якості, доброта. Або вміння, якісь техніка виконання чогось. А іменно, так, душевне качество, доброта. Діана Крахматова, Олександр Новожон. На часі новини. Наразі Іванна готується до нового випробування. У вересні дівчина вирушить до Греції. Там представлятиме Україну на конкурсі «Міні-міс світу».